Назначений наш градоначальник Андрій Георгійович Покровський. І для Миколаєва це була особлива подія, тому що Миколаїв весь жив цими морськими подіями, флотом, суднобудуванням. І тут, ну представте собі, своя людина стає морським міністром, так? І були сильно на нього великі надії. Ну, життя склалося так, як склалося, так? І сам Андрій Георгійович Покровський, а доля його ну, сумна, так? Зазвичай то люди знаходили десь себе на еміграції і кажуть, що там гетьман Скоропадський був царський генерал. Він також був царський, Покровський також був, бо інших генералів тоді не було, да? Вони Скоропадський себе до себе привертав якраз фахівців. І багато хто з них йшов служити українській державі за покликом душі. Деякі йшли просто по контракту, вони навіть не приносили присягу на вірність українській державі. Але Покровський був якраз серед тих, хто пішов служити Україні за покликом душі.